попередні вбивства вам уже світить довічне. Немає сенсу йти у відмову. А я й не збирався. Пишіть. Я цих двох гавриків від ресторану вистежив. Бачив, як один на роботу повернувся вікна мити. Але ви вбили Смотрицького тільки наступного ранку. Не збирався я його вбивати. Думав з'ясувати, на кого вони працюють, і по-дорослому вирішити питання. А виявилося, замовлення на ресторан не було, гаврики самі по собі. То що ви хотіли повернути? Не гаманець же. Амулет. Цей? Цей. Він колись урятував мене від кулі. Бачите слід? А потім завжди фарб приносив. З ним я був невловимим. А втратив і все. Ще раз кажу, хлопця вбивати не хотів. Він сам почав корчити з себе героя. Ну і полетів з даху. Другий виявився більш поступливим. Ага. Цей сказав, що їх найняв власник ресторану. І що весь мотлох у нього. А 3 місяці обідів у цьому ресторані? Це була підготовка? Чергове замовлення виконували? Я давно на пенсії. А там просто смачно готують. Ясно. Ще питання є, колеги? Питань немає. Підпишіть. Сержанте!